Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про теми випуску. За справедливу трудову реформу сьогодні вийшли на мирну акцію протесту представники профспілок підприємств Миколаївської області. Миколаївські повітряні змії в небі Індії. Організатори кайтфесту в три хатах їздили за досвідом. Справедливу трудову реформу, ні ганебному законопроекту про працю. З такими гаслами відбулася акція протесту профспілок у Миколаєві в рамках всеукраїнської акції «Стоп трудовому рабству». Василь Жилін працює електромонтером у готелі «Турист». Чоловік прийшов з плакатом «Ні ганебному законопроєкту про працю». Я, як член профсоюзу і як громадянин України, буду позбавлений елементарної правової защити. Тому що я по силу того, що я не маю достатньо статків, щоб звернутися до адвоката. І тому це остання надія, це в нас профсоюз. Якщо в нас профсоюзи будуть, як кажуть, ліквідовані, то це буде остання крапка, як кажуть, в нашій історії. Ми повинні в першу чергу думати за профспілки, за інтереси трудового громадянина, тому що профспілки в першу чергу відстоюють інтереси трудових громадян. Віктор Косаченко працює лікарем в обласній офтальмологічній лікарні. Говорить, деякі статті закону про працю, якщо його затвердять в такому вигляді, вплине на те, що багато медичних працівників поїдуть за кордон. Мені не подобається те, що касається зміни у законопроєкті, що касається відпусток, договорів короткострокових і дуже короткострокових, те, що пропадає стаття про захищеність матерів з дітками, з малими, захищеність пенсіонерів. Ну, я сказав, вже в медичній сфері набагато більше, мабуть, пенсіонерів, ніж деякі у нас. Ну, і на них майже все зараз держиться. Профспілки за справедливу трудову реформу. Не допустимо знищення профспілок. З такими плакатами прийшли одні з учасників акції протесту. Голова Миколаївської обласної ради профспілок Юрій Толмачов говорить, прийняття такого закону порушує трудові права людей. Ці закони спрямовані на знищення профспілок. Сьогодні трудящі позбавляються законодавчого права на захист своїх інтересів. А профспілки лишаються механізму захисту прав трудящих. Пан Мілованов подав законопроєкт про працю до Міністерства юстиції на експертизу. А там є такі пункти. Перший пункт. Чи відповідає закон Конституції України? А Міністерство каже, відповідає. А як же він відповідає, якщо 22 стаття Конституції прямо порушується? Про звуження прав працівників. Дальше стаття така питання. Чи відповідає міжнародним нормам цей закон? Мін'юст каже, відповідає. Як же він відповідає? 60 порушено конвенції. Одним із організаторів акції протесту була обласна організація профспілку управління охорони здоров'я. Заступниця голови профспілку Оксана Смалько каже, треба вносити доповнення і зміну до закону. Це має відбуватися у тристоронньому форматі – роботодавці, профспілки і уряд. Ми лишаємось всіх прав на сьогодні і захистити на сьогодні працівника буде просто нема кому. То була профспілка єдина, котра завжди ставала на захист працівника і розмовляла з роботодавцем, вирішували завжди якісь шляхи знаходили, то на сьогодні працівник може йти тільки до суду. Коли буде рішення суду, ми знаємо, як це робиться. Подальші дії на сьогодні у нас запросив губернатор на зустріч, ми йдемо до нього на зустріч. І якщо нас уряд не почує, буде всеукраїнська акція в Києві проведена. Учасники акції протесту підписали резолюцію, яку передадуть до Верховної Ради України з вимогою відкликання законопроєктів про працю та про внесення змін до деяких законодавчих актів України. За інформацією сектору превентивної комунікації Нацполіції Миколаївської області Андрія Євдокимова, в акції взяли участь близько 300 людей. Олександр Грець, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.
З 31 січня ще 20 закладів загальної середньої освіти міста Миколаєва призупинять освітній процес через високий рівень захворювання на грип та ГРВІ. Перелік шкіл вказаний на сайті Миколаївської міської ради. Так, з 23 січня не працюють 13 закладів. Рішення про призупинення освітнього процесу приймаються лише після клопотання до управління освіти Миколаївської міської ради керівників тих шкіл, де захворюваність на грип та ГРВІ складає більше 20%. Нагадаємо, що з сьогоднішнього дня відновив освітній процес заклад загальної середньої освіти номер 1 імені Олега Ольжича. І станом на 16-ту годину стало відомо, що призупинили освітній процес 7 закладів у Баштанському, Берзанському, Новобузькому та Єланицькому районах. Повітряні «Козак» і «Україночка» та кайт у вигляді прапора України в небі над Індією. Миколаївські кайтери представили Україну на фестивалі повітряних зміїв. Враженнями поділилася учасниця команди «Козаки» та за сумісництвом організаторка міжнародного кайт-фестивалю у Трихатах Тетяна Безмощук. Змога прийняти участь у минулому році, ще в 19-му, у нас була. У нас також було запрошення, і я навіть думала, що поїхати, але коли ми подивилися, а з чим їхати, насамперед, треба якось представити свою країну якось в гарному світлі і щось показати, щось, не просто приїхати, ми такі молодці з якимись такими неколоритними для нашої країни кайтами. То ми для себе вирішили відмовитися в минулому році і цілий рік готували свої українські кайти. Ми вже можемо не тільки організатори, але вже і дизайнери, тому що це авторські повітряні змії, які ми разом командою створювали. Фестиваль в індійському місті Ахмедабад є традиційним та влаштовується 31-й рік поспіль. Українці до Індії привезли кайти в національному стилі. На сьогоднішній день ми маємо вже українського козака, ми маємо українську дівчину в традиційних українських вишиванці з лентами, з віночком. Це також 5 метрів, це величезна фігура. Ми маємо на сьогоднішній день, це пілот, який запускає, витягує фігури у вигляді українського прапора з малим гербом України. Ми також маємо роторний кайт з українським орнаментом. І я хочу сказати, що в цьому році Україна представилася досить, моцно. Аби підняти кайт, необхідні спеціальні природні умови. В перші дні в Індії майже не було вітру, що не давало кайтам піднятися. Усього участь у запуску повітряних змій взяв близько 150 кайтерів з усього світу. Усі витрати учасникам компенсували організатори. Тривав фестиваль 8 днів на різних локаціях. Фінансується цей захід саме з бюджету штату. І якщо вже приїжджають всі кайтери зі своїми всякими диковинками, то вони роблять це не тільки в одному місці, вони поділили нас на 3 групи. A, B, C. Одна група поїхала на південь штату, інша група на північ, а одна залишилася саме в Ахмедабаді. І ми попали в першу групу, і наша подорож була на південь штату, і ми побували в 4 містах Індії. Учасникам фестивалю вручили кубки та традиційних індійських повітряних зміїв. От типічна форма, оце саме їхні традиційні. От він такий запатентований, мабуть, я не знаю. Але використовується дуже багато років. Він з паперу, такий як калька, от щось от таке, і бамбукові отакі от перемички, щоб він був досить легенький. І в них є такий день, 14 січня. Це ми назвали це як масове таке помішательство, тому що всі безпосередньо, від малого до великого, залазять на дахи будинків і запускають ці кайтики. Цьогоріч в травні у селі Трихата Миколаївської області відбудеться 4-й традиційний фестиваль повітряних зміїв. Тетяна Безмощук каже, перейняли досвід у колег з Індії, тому готують новий формат заходу. Проте деталі поки не розголошує. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Більше новин о 19:00. Я ж з вами прощаюся, бажаю всього найкращого.